Якщо пройтися містом, можна спостерігати за тим, як батьки, бабусі та дідусі, діти метушаться у пошуках щоденника, портфеля чи ручок. 1 вересня на порозі. Дехто вже готовий не тільки матеріально, а й психологічно. А хтось не вірить, що канікули добігають кінця. Ну, морально ми вже вроді готові, вже віддихнули. Да, Дашуля? Вона хоче йти в школу, ну просто ще не все купила. Я дуже хочу в школу. Ну, готуємось, поки що скупляємось. Я хочу в школу, якось вже скучно стало літом. Я теж дуже хочу в школу, бо в школі дуже цікаво, а тут вже скучно стало якось. Ціле літо було вдома добре. До школи не хочеться йти, бо тому що будуть екзамени. Я буду розумний і буду знати багато інформатики, буду голосо цитати, можу писати письма. Ну, переживання трохи є, як вона там сама, бо вона ще трошки не готова. Їй не подобається вчити, вона хоче і гратися ще. Психологи кажуть, перед початком навчального року часто батьки хвилюються навіть більше, ніж їхні діти. Їх цікавить, як дитина буде вставати вранці, так, після канікул, чи буде вона справлятися. Вони всі хочуть, щоб діти добре вчилися. Тут якраз проблема в тому, що батьки дуже часто переносять свої очікування, якісь нездійснені такі мрії дитинства на свою дитину. І хочуть, щоб вона от все компенсувала, щоб вони встигли вони. А для того, аби легше входити у новий ритм, психолог радить батькам зафіксувати найкращі моменти літа. Добре було б батькам, дітям зробити якийсь такий альбом літніх спогадів, чи якщо вони збирали, можливо, гербарії, чи якщо вони фотографії, чи якісь білетики, якщо десь їхали на відпочинок, та і лишити його як спомин. Важливо також провести із дитиною бесіду, налаштувати її, поставити певні цілі на навчальний рік. Тоді, кажуть психологи, набагато легше адаптуватися після тривалого відпочинку. Якось планувати свою діяльність на цей навчальний рік. Що ми хочемо? Та? Покращити якісь свої знання язикового предмета. Готові морально батьки чи ні – це одна річ. А те, що до початку навчального року залишилися лічені дні – факт. На питання ж, скільки грошей витратили на підготовку своїх дітей до школи, відповідають сумно – багато. Багато. Ну, по канцелярії десь близько 2,5 тисяч наш обійшло. Ну, форма, це обійшлося десь майже 6-7 тисяч. Мені все видить, що десь 1000 гривень – то мінімум. По мінімуму, щоб витратити. Бо ми вже не першокласники, там ну, набагато більше. Ну, зошити дуже дорогі цього року. Якщо чесно, то ми не рахували. Ну, немало. Ну, ми вже просто в другий клас, то наже більшість все є. Приблизно 7 тисяч – то лише так перша необхідність. Спортивка, джинси, сумка, речі. Шукаємо гроші і навіть не знаю, де. Ну, на зарплату не вистачає. Тож, незалежно від цін та чималих сум, що батьки витратили на шкільне приладдя та одяг для дитини, більшість до 1 вересня таки готові.